Служба безпеки України відкрила кримінальні провадження щодо причетності колишніх народних депутатів до посягання на територіальну цілісність України. Про це заявив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко в ефірі одного з центральних телеканалів. Він, зокрема, зазначив, що на сьогоднішній день відкриті та розслідуються кримінальні провадження щодо Олександра Єфремова, Оксани Калетник, Миколи Левченка, Вадима Колісніченка, а також інших екс-нардепів, які підозрюються у посяганні на територіальну цілісність та конституційний лад країни. Він також запевнив, що до відповідальності будуть притягнуті всі, хто посягає на територіальну цілісність України та її конституційний лад, незалежно від посад та прізвищ. Зокрема, за його словами, постане перед судом і колишній керівник СБУ Олександр Якименко, який переховується від правосуддя в Криму.